Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. На тлі постійних обстрілів російськими загарбниками української території та з огляду на те, що російські бойові безпілотники дедалі частіше залітають на територію країн НАТО, наші західні союзники не на жарт занепокоїлися безпекою власного повітряного простору. Про це масово пишуть західні видання. Наше стримування ворога та наша протидія російському агресору дають країнам НАТО час посилити власну безпеку. Причому використовуючи український досвід. Про це і не тільки в огляді преси від Оксани Лотоцької. Ситуація критична, так міністр оборони Естонії Ханно Певкор описує стан справ з протиповітряною обороною країн НАТО, які межують з Росією. Його думкою видання Bloomberg поцікавилося після нещодавніх інцидентів, коли російські ударні безпілотники впали на території країн Альянсу. Естонський міністр наголошує, наявної протиповітряної оборони в регіоні недостатньо, особливо сильно відчувається нестача протиракетних сил і засобів дальнього радіусу дії. Він закликав активно працювати над посиленням ППО. Очевидно, що прикордонні країни перебувають у найбільш критичній ситуації. Якщо вони будуть достатньо захищені, то й у Берліні та Парижі теж, безумовно, буде значно безпечніше. Видання наголошує, що одна з найбільших прогалин в обороні країн НАТО на східному фланзі – недостатня захищеність від балістичних ракет. Втім, автори публікації нагадують, у липні штаб-квартира НАТО надіслала країнам-учасницям пропозиції щодо нових оборонних сил і засобів. Ухвалення Альянсом остаточного рішення з цього питання очікують у другій половині 2025 року. Водночас німецьке видання «Шпігель» повідомляє, Сполучені Штати вперше з 80-х років планують розмістити в Німеччині ракети великого радіусу дії, які саме не повідомляють. Та аналітики вважають, що йдеться про гіперзвукову систему Dark Eagle, яка може злетіти у зовнішню частину атмосфери і рухатися до цілі зі швидкістю понад 6 тисяч кілометрів на годину. Її боєголовка здатна ухилятися від перехоплення. Ракета зможе дотягнути десь до Уралу. Двоє експертів поважного лондонського аналітичного центру вважають, що американська зброя має радіус дії понад 3 тисячі кілометрів. Ці ракети, випущені з Німеччини, можуть досягти цілей глибоко в Росії, включно з Москвою. Тим часом Швеція протягом 3 років подвоїть видатки на цивільну оборону, щоб країна була готовою на випадок війни. Про це місцевому виданню ТТ повідомив шведський міністр цивільної оборони Карл Оскар Болін. Таким чином, за 3 роки суму збільшить з 6,5 мільярдів шведських крон до 15 мільярдів. Це будуть найбільші інвестиції у цивільну оборону з часів холодної війни, зазначив міністр. Гроші підуть на збільшення запасів медикаментів, створення запасів речей першої необхідності, покращення ремонтної готовності в різних сферах, забезпечення функціонування вишок мобільного зв'язку під час різних